Zabezpieczcie skrzynkę z bronią. Sprowokujcie wroga. Так, ценам что? Ну, пока опять. Это магазин. Это магазин сзади, я Тут есть стация заопатрення. А, лишь. В магазине тоже. Блядь, треба гроши с собой взять. А я взял. Ультра-1, загружение есть низкие в вашей околице. Означаем контракт. Куда забудь, я попрошу чуть-чуть лево. Магазин ось. Рушам тутай. Я бабла гейт, да, нема? Викриваємо зможену активність в секторі, осторожніше! Щас, куди його так побіг? Ти десь у парк? Де там, блядь, бабло ти собираєш? О, ну теж! Єстем під розстрілом! Бутане, блядь. Це боже, блядь. Ну тут шахматы, я щось не замечал ніколи. То есть это даль? А, то дальше. Нам же ж туди й треба в сторону, він же ж виїжджає, це обвод замка виїжджав. Та він же з чотирьох сторін, да, я так не вилазу. Похер. Ну я бачив тільки завжди з двох, ну хто я знаю. Сьогодні, з двох бачу. Сьогодні виходив він з трьох уже. Пока я сьогодні гуляв. Замку. Замку. Воно де виходить ось. Рушам. Треба машину везти ход ось у нас. Вуз означений. Тут вдруг у воду піде, то ми його мали достати. Застрив. Так, де та жаба? Рушам туди. Це в мене броні херні, це було бути. Вистріляй мене. Місію. Це така масовка, що... Та ззаду упали, ти. Це та жаба, нахрен, я її не так. Ого, ну, наїхав. А це я ж наїхав. Ні, ну як він добив, наверное. А, люди. Люди? Так. Це з РПГ чи що це в мене? Так. Із криші.
блин. А цей далеко, а де той? Рушам там! Що, на жодь ми піднімемо? Чекай там, блин. Рушам там! Не знаю. Та ж ми... Не піднімуть, то наші піднімуть. Наші прибіжить піднімуть, і все. Не бігайте, суки, блять, лохмати. А, вже спустились, да? Ну, на землі тільки один. Ти ще чистиш щось? А я. Зато він прокочений, до яке в нього оружие, все прокочене. Що він там, гранати бере? Гроші, а, ти ж купив. Не знаю, що ти там. О, мене підняв, тебе підняв? О, юхтис. Наший вбив. О, ні, мене хтось туре боль. А, це ж... Наший, наший. Так, це ж я теж прийшов, хто був вкається, так же ж? Блін. Ти вже хер розбереш, бляха. Це ти в одній команді, я в другій тепер, що ж? Охереть. І то, я ще не в команді, бо я дуплий був. Мене завалили. Хоче підняти мене. Та там ж... Там їх, бляха, їх скільки? Мене піднімає. Він один бігає. А ти не жов, щоб підняти тебе, да? Чи ні? Так. Дякую. Підняв тебе він, да? Ой. Все, не стій, ховайся зараз, як привалить нахуй. Увага, шміглобіць, штурмовий врага зближа до вашої позиції. Десь наверху хтось просить. Я кажу, їх троє було. Нашу вбили. А, це наш. Ці, блядь. Нашу вбили, нашу підняли. Боби не. Так, прийти тепер. Огробили. Блін, і що тепер? Мене нема чому вбивати, мене забрали оружие моє. Жаба втекла нахер. Вона ще раз виїде. Минут 8. Ти треба піти щось насобирати. Чи когось прибити та роздіти. Мене геть роздів зараз. Все забрав. А, бронежилет татьки оставив. Утвердзам. Посрать эти хоти. О, жопа їде. Їде жопа. Осторожнее, вдруг на око на погнали. Та я все, я оранжевий, який оранжевий. Розово. Побігли, воно жопа їде. Блять, це все тут. Окрем машину шукаємо. Шукаємо людьми машину якось. Побігли. Яка є? Це ж бутик треба вистрілити, блять. Це люди, люди, люди. На машині оце? Да, люди. Ага. Та тут боти. Тут боти. На що боти світяться? Це на евакуації отам, може й люди вже. Лише ладно, де вона дійсно? Тут евакуюється на горі, бачиш? Десь цвіка є, блядь, якась. Летів, ні? Так, здорово. Ні, хтось остався одно. Що тут був? Хто тут, мабуть, був, бляха. Нема трупу? Нема кого роздіти. Вам
Ваш оддział się rozproszył. Warto trzymać to, się. Żaba wже втекла, рапуха, то чи де то? А, все. Не, оно наші бомбли. Ага. Ультра 1, пальце своє. Рапуха завалила наша. Короче, стрибаємося на цю машину, де вона? Ага, ти круті, вділ. Все стрибує за мною, блин. Ти де? Ти з тієї сторони? Я в сторону жови, блин. Я на машині. А, ти на ти? Да-да-да. Поїхали, погнали, давай-давай. Де та рапуха, блядь? А, все. То через річку вона перепливати, ця херня плаває. Десь на зустрічі. Давай-давай-давай, їдь на зустрічі. Все, надо сюди. Ці патроні хати. Де вона? А, все. О, розірвала наш кап. Капець, быстро. Де вона? Я думав об мене. Блядь, це взірвалось. І втекла в воду, да, тобто. Да. Короче, цей раз ні хрена не вийде. Та вже без тіка втекла. Все, втекла, зараза. Так, время, треба вже тікати десь на евакуацію. Бігти туди, назад, бляха. І наші потікали. А що вже робити? Турба на панцир, тутай! Турба, де це вона? А, самолюти, молодці. Кидай її сюди, ти. На танці. Не вдвох осталось? Та, наверно. Да. Конечно, все ящиков багато. Чо? Кусов добре упи! Де? Ось оцих жовтих. А не встигне? Я не знаю, то може ти лети, я сам збігаю. У мене оружие галіме, мене якщо вб'ють, то не жалко. Да, ти лети, я збігаю, провірю. У мене туре калашник, який на хера разниця. А, ну то. Так що там вже, наверно, нема ні хрена. Перечухане, блядь, стирався. Таке. Ультра 1 вдруг замачив ще ультра. Вроги посілки. Місцем під острілом! Так. Да. Тут є бронежилет. Двойний бронежилет. Сука, яка мене стріляє? Люди, наверное, а? Що це буде? Капець, не дадуть ящик відкрити. Тобі ж треба ще череп, да? Ти все там забрав? На, тобі череп, а. Тобі ж треба череп? Давай, забігай сюди. Так, а тепер... Ти побігла на якогось. Вивід підтверджує, що то був ще
хороший дробовичок такий. Два выстріли макітри, блядь. Дві макітри розгнали. Блядь, немає броні. Ха, сука. Просто. Ух ти. Я заб'ються. Та хоч рясилка є. Давай, я щось підніму, я підніму. Ого. Таня, я сам піднімусь, тікай. У мене ж приз. Не, я підніму. У мене ж приз. Сідай, сідай в машину. Ти де середа? А що десь шнурок, блядь? Ну до другого, до другого шнурка. Жаба опять вилезла, да? Люди, люди! Багато? Одного бачу. Збив. Все здобув. Все, можна. Я там наче забрався. Стрибаєш, ні? Підняв? Время буде. Вони встигли. На тобі цього, чи у броню на. Калашає. Ну підняк якийсь. Калаша друга. Як хочеш. Я б свого отдав. Хас. Не можна отдавати.